Найбільш вдало географічне положення і логістичні можливості Миколаївщини використовують портовики. Обсяги перевантажених експортних, імпортних і транзитних товарів зростають щороку. Сприяє цьому і будівництво нових терміналів, які водночас є інвестиціями в українську економіку, дозволяють створити нові робочі місця, збільшити надходження до бюджетів усіх рівнів. За активним будівництвом у Миколаївському морському порту ми спостерігаємо вже протягом багатьох років. Саме тут, чи не вперше в Україні, запроваджено принцип державно-приватного партнерства. І саме тут, зрештою, почали реалізуватись найбільші в нашій країні інвестиційні проекти представників двох країн, що володіють найпотужнішими у світі економіками – Сполучених Штатів Америки та Китаю. Про відкриття китайського терміналу ми вже згадували у попередньому випуску. Тепер докладніше. Компанія «Ковко Агрі» через свій структурний підрозділ, товариство з обмеженою відповідальністю «Дунайська судноплавно-стевідорна компанія», вклала в будівництво терміналу на території Миколаївського морського порту 75 мільйонів доларів. Комплекс складається з 16 великих силосів та 4 малих. Загальний обсяг зберігання – 136 тисяч тонн зерна, яке може доставлятися авто і залізничним транспортом. Реалізувати проєкт почали влітку 2014 року та завершили будівництво у надзвичайно стислі терміни. Термінал здатен приймати до 10 тисяч тонн збіжжя на добу. Створено понад 150 нових робочих місць для миколаївців, хоча комплекс повністю автоматизований та оснащений системами і агрегатами провідних світових виробників. Отгрузка німецька, германська судопогрузочна машина, дуже надіжна «Нуера». До 20 тисяч тонн в сутки ми вже відгружаємо на суда. На даному комплексі примінено самі передові технології і обладнання, які зараз на даний момент существують на ринку. Це компанія AGI, це силосне і транспортне обладнання, компанія Nuera, це судопогрузочні машини, Stella, це сушилки, бюлер, сепаратори і вся. Весь комплекс автоматизирован, система автоматизации электропитания компании Siemens. Это монобрендовый проект компании Siemens, что тоже очень довольно-таки редко на рынке встречается. А той факт, що почалось будівництво у вкрай тяжкі для України часи, свідчить про дуже високі інвестиційні можливості нашої країни і Миколаївщини, зокрема. Компанія «Український будівельник» привлекла самую крупную китайскую инвестицию в Украине в августе 2014 года. Вы представляете, что было в августе 14, я всем напомню. Война. Под Иловайском жестокие бои. Значит, в сентябре мы забили первую сваю. 18 месяцев стоит самый современный в Украине терминал. Украина є своєрідним перехрестям торговельних і геополітичних шляхів між Європою та Азією. І відомо у світі не лише своїми чорноземними. Унікальне географічне положення України, можна сказати, дає їй право називатися справжнім мостом між Європою і Азією. Історія торговельно-економічної співпраці між Україною і Китайською Народною Республікою налічує вже багато років. Особливо ця співпраця активізувалася в останні роки, коли у Китаї почали здійснюватися глобальний міжнародний проєкт «Один пояс, один шлях», тобто відновлення економічного поясу великого шовкового шляху. Під гідою цієї стратегії Китай і Україна продовжують розвивати свої співпраці в цих напрямках. І завдяки зусиллям обох сторін Китай вже перетворився на першого за величиною торговельного партнера України. На початок 2016 року загальна сума інвестицій китайських підприємств в українську економіку перевищила 70 мільйонів доларів США. Ці інвестиції зроблені такими компаніями, включаючи «Ковко», звичайно, крім «Ковко», це Lenovo, Huawei, ZTE і низку інших китайських підприємств, які здійснюють свою діяльність в Україні. Це принесло вашій державі не лише нові робочі місця і сплату податків, але і розкрило перед нами ще більш широкі перспективи співпраці. На особливій важливості сьогоднішньої події для економіки та міжнародного іміджу України наголошували представники профільних міністерств. Ще зовсім недавно, на початку минулого року, ми проводили засідання підкомісії з питань сільського господарства між Китайською Народною Республікою та нашою Україною. І ми переконували наших партнерів в тому, що треба приходити в Україну, треба інвестувати, треба розвивати наші взаємовідносини.
І ви знаєте, під час проведення цієї зустрічі наша делегація спеціально напросилася відвідати підприємство «Ковка». І те, що ми побачили, це нас дуже якось вразило. І те, що ми бачимо як реалізація тих задумів і можливості, яка має дана компанія, говорить про те, що наш вибір і наші зустрічі були якось немарними. Сьогодні було сказано, що Україна має дуже серйозний потенціал. Ми сьогодні є номер один по експорту переробки олії, самої олії. Ми являємося номер три по експорту ячменю, 4 кукурудзи, 6 по пшениці. Я думаю, що ми маємо дуже хороший, гарний потенціал і можливості. І про це дуже багато говорилося на наших перемовинах і на зустрічі, яка відбувалася в Китайській асоціації. Буквально місяць назад ми проводили такий дуже великий потужний форум, де дуже багато бізнесменів приїхало до України і дивилися відносно можливостей, а що сьогодні можна ще додатково відкрити і розпочати бізнес з нашими державами. Інтерес є взаємним, тому що Україна сьогодні є експортером до Китаю номер один. Ми сьогодні відкриваємо нові ринки в Китаї для себе, зокрема тваринницької продукції, молочно, зокрема біля 10 підприємств сьогодні акредитовані. Зараз ми думаємо про експорт мелітопольської черешні, тобто ринки розвиваються. Ми знаходимося в період військових дій. І повірте, дуже багато інвесторів дивиться на нашу державу, але вони переживають, вони занепокоєні тим, яким чином будуть розвиватися події далі. Але я дуже дякую Китайській Народній Республіці, керівництву Ковка відносно того, що вони повірили. Вони вірять в те, що наші взаємовідносини будуть стабільні, і ми в цьому відношенні будемо передбаченими. Керівник виконавчої влади Миколаївщини подякував китайським і вітчизняним бізнесменам, а також окреслив комплекс заходів для покращення інвестиційного клімату нашого краю. Вадим Меріков заявив, що область вимагатиме від адміністрації морських портів України фінансування низки важливих для морогосподарського комплексу регіону проєктів. Миколаївський порт – один із старіших портів в Україні. Миколаївщина – один із крупніших морских регионов Восточной Европы. Николаевское морехозяйственный комплекс очень быстро развивается. Мы постоянно наращиваем грузопоток. В 2015 году рекордный показатель – более 29 миллионов тонн. И это не предел. К 2020 году мы рассчитываем на грузооборот более 40 миллионов тонн. В том числе и благодаря новому терминалу компании «Ковка». Для этого нам необходимо реализовать ряд очень важных государственных, инвестиционных, инфраструктурных проектов в Николаевской области. И мы будем бороться за то, чтобы администрация морских портов Украины финансировала наши проекты, а это дноуглубление Бурско-Днепровского лиманного канала, а это проект ночной навигации нашего канала, и это понижение тарифов прохода по Днепро-Бурскому лиманному каналу. Генеральним підрядником була компанія «Український будівельник». Її фахівці змогли не лише переконати інвесторів у користі від вкладення коштів саме у Миколаївський морський порт, але й провести всю підготовчу роботу та, зрештою, реалізувати проєкт. Я дуже вдячний китайським партнерам за те, що ви повірили в Україну, за те, що ви повірили в наше майбутнє, за те, що ви повірили в економічний потенціал України, в її аграрний потенціал, за те, що ви повірили в мою команду. Вважаю, що підґрунтям для такого принципового рішення з китайської сторони
є і довгостроковий, позитивний досвід економічного співробітництва між Україною і Китаєм. Будівництво цього терміналу є підтвердження слов нашого президента про те, що ніякі причини і обставини на сході України не можуть бути виправдовуванням відсутності реформ і інвестицій. Саме будівництвом цього терміналу ми, українці, довели те, що ми здатні будувати і запрошувати інвесторів в нашу державу і успішно завершувати подібні проекти. Кілька слів про масштабність цього будівництва. На протязі півтора року щоденно на цьому будівельному майданчику працювало понад 500 будівельників, монтажників, енергетиків. Компанія «Український будівельник» як генеральний підрядник залучала до будівництва фахівців і підприємства з усієї України. Цей термінал, його будівництво – це географія України. Тут і Одеса, Львів, Харків, Київ, Дніпропетровськ, Кременчук і, безумовно, Миколаїв. Я хочу подякувати всім партнерам по будівництву, миколаївським портовикам за вашу працю сумлінну, наполегливу. Я хочу відповідально запевнити китайських партнерів, що ми разом з вами збудували самий сучасний морський перевантажувальний термінал в Україні на території Миколаївського морського порту. Цей термінал є унікальним, тому що тут поєдналися китайські інвестиції, західноєвропейський обсяг якби обладнання і проєктів, і, звісно ж, українські руки, які будували цей об'єкт. Тому для нас це дуже важливо, і це є запорукою того, що в світі все з'єднується в одному цілому. Водночас на території порту продовжує розширятися об'єкт американської компанії «Бунге». Сподіваюсь, незабаром ми зможемо більше розповісти і про нього.